День Європи відзначили і у Національному університеті імені Василя Сухомлинського. Закордонні гості приїхали на зустріч із студентами та поспілкувалися з ними, а потім разом висадили алею троянд. Зустріч з Валентином Маматом, радником з економічних питань Генерального консульства Румунії в Одесі та Тодором Гвітєвим, консулом-радником Генерального консульства Республіки Болгарія в Одесі, викликала ажіотаж серед студентів та викладачів. Наша країна має розвиватися і має для цього всі потенціали. Було дуже цікаво послухати думку європейських представників. Жвава дискусія тривала близько 2 годин. Студенти встигли поставити зо 30 питань. Про майбутнє нашого міста, про майбутнє України, про те, яку роль студенти грають у майбутньому, у європейському майбутньому і що взагалі буде далі. Потім почесні гості та студенти взялися за лопати. В університетському сквері висадили кущі троянд. Саме це місце обрали не випадково. Якщо ви зараз побачите навколо, то стільки роз вже вони висадили. І тому студенти порекомендували, щоб гості, які приїхали за кордону, теж прийняли участь саме в посадці роз. Ми думали, що вони будуть сажати дерева, але в даному випадку вони, і ми пішли на зустріч студентам, підтримали їх пропозицію. Після висадки квітів студенти запросили іноземних гостей зробити спільне фото. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».